Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. І знову настав час дивувати команді Олега Винника. Зараз на сцену вийде дует з дівчат, які під час сліпих прослуховувань зайняли останні місця в його команді. То кому ж з них пощастить сьогодні? Дуже сильні дівчата, я пам'ятаю. Круті. Дві наскільки талановиті вокалістки. Я хвилююся тільки в одному. Я не хочу жодну втратити. Ви ще дуже-дуже молоді, але у вас сильна вокальна пісня. Взрослі. Ви сражаєтесь друг з другом. Віддайтесь, як в останній раз. Мене звуть Діляра Дідар Кажи. Я із Казахстану, і це моя вторая сторіс на проєкті «Голос України». Це дуже круто, дуже! Крайній учасник «Голоса 2021». Це фінал! Я закривала цей проєкт, я тепер хочу до кінця йти і стати победителем. Мене звуть Малишняк Ірина, і це моя друга історія на «Голосі України». Мені дуже подобається творчість Олега Винника. Будемо рокувати. Ох, я відчуваю. Мурашки. Это надо. Это надо. Спасибо. Все. Спасибо большое. Все остальное не важно. Зустрічайте, наполеглива Ярина Малишняк зі Львова. Справді дуже багато досвіду. Хочу перейняти від Олега Винника. Вау. Участь у нокаутах. Це буде для мене найкраще подарунок. Яка красива. І наша гостя з Казахстану Діляра Дідар-Кізи. Я хочу достойно представити себе і прийти далі в команді Олега Винника, щоб Казахстан не гордився. І ти їх поставив разом? Вау. Сам шоці. Ви все рівно заберете. У мене диспетчер. Зараз побачимо. Я боюсь оцих гостей виступу найбільше. Чому? Ну вони круті. Тому що їх може, когось з них може вкрасти Тіна. Дівчата, ваш час настав. Блискавично просто. Угу. Просто в шоці.
зараз мене з них висуне. Діляра Дідеркізі, Ярина Валишняк, браво, дівчата! Тепер я розумію, чому ви разом такі сильні виконавиці в дуеті. Як говорить Олег, що була любов на сцені. Я все записую просто. Ну, дивіться, я думаю, що Ярина зробила максимум зусиль, аби відповідати Ділярі. Я віддам свій голос Ярині, а Ділярі скажу «Богиня». Ось так. Щиро дякую. Понятно. Спокойся, спокойся. Зніми мою руку. Я не пущу твою руку. Реально? Я не можу навіть собі уявити, що я зараз когось втрачу. Якщо виберуть Ярину, то Діляра 100% сяде на якесь це крісло. Ділара, ти мене вразила своєю відвертістю на сцені. І ти єдина, яка спонукала мене на сльозу. Яринка, ти просто-напросто бомбастична. Ота дівчинка, яка може все. Тільки потрібно буквально попрацювати. Ділара, я віддаю свій голос тобі. Я хочу, щоб ти йшла далі зі мною. Ні! Діляра Дідеркізі іде далі. Діляро, вітаємо тебе. Спасибо. Дякую. Ой, я сейчас, я не могу собираться. Ну что ж, крадіжка для Ярини Малишняк оголошується розпочата. Боже ти мій, боже ти мій, це зараз правда страшно. Монатик, ні, не треба. Надя! Діма Монатик! Діма! Да-да-да. Я очень удивлен. Я в шоці. Ярина Малишняк у команді Діми Монатика. Ярино! Дякую, щиро дякую. Добро пожаловать в Зміїне кодло. Ярина Малишняк залишається в нашому шоу і займає місце Анни Бираї, яка, на жаль, покидає наше шоу. Милості, прошу. Вибач, будь ласка. Немає за що вибачати. Ти велика молодець. Оце був крутий батл. Олеже, я так тобою захоплююсь зараз. Молодець. Спасибо. Я вже трошечки вовчиця. Трошечки? Наша дружба тільки починається. Так. Я сподіваюся, що я буду до кінця. Буду дуже молитися. Привіт, це Дорофейма. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «1+1 відео». Голос країни. Щонеділі о 21:00.